Доброго дня. Я щиро вітаю всіх, хто біля екранів своїх телевізорів з нами, з програмою «Надвечір'я долі» на першому. Я – це гніздо для сонячних промінь, а ще зерно, для, де хліба дух таїться, а ще ріка, де сходять рідні лиця за тінню тінь, за тінню тінь. Глибінь. Так про себе написала з вами наша сучасниця. Поет, журналіст, публіцист, автор понад двох десятків поетичних книг. Та ми всі її знаємо по тих незабутніх рядках. Не знаю я. Не знаю я, чи є кохання без розлук. Любов моя, любов моя, для тебе серця кожен стук. Не знаю я, не знаю я, не знаю я, де є кохання без розлук. Любов моя, любов моя, для тебе серця кожен стук. Забудь слова, забудь слова, що принесли образи біль. Згадаю я ласкаві руки, заберу тебе з розлуки, поведу тебе весільну за метіль. Згадаю я ласкаві руки, заберу тебе з розлуки, поведу тебе весільну за метіль. До тебе я, до тебе я, до тебе лину я і в снах, і наяву. Любов моя, любов моя, тобою мрію і живу. Забудь печаль, забудь печаль, що розлучила нас в житті. Згадаю я ласкаві руки, заберу тебе з розлуки, поведу тебе весільну за метіль. Згадаю я ласкаві руки, заберу тебе з розлуки, поведу. Зустрічайте, член Національної спілки письменників України, заслужений діяч мистецтв України Тамара Артемівна Северинюк. Прошу, Тамарочка. Тамарочка Артемівна. Да. Ось ваш вірш, спроба автопортрета, рядки якого прозвучали на самому початку, датований 1977-2008 роками. Виходить, ви понад 30 років добирали влучні слова до свого автопортрету, так? Ні. Книжка вийшла в 1977 році, але оскільки у нас всевладна цензура зіпсувала мені рядки, то в 2008-му я їх виправила такими, якими вони були, і надрукувала його таким, яким він народився. І тому він вийшов з такою датою – 1977-2008. Тобто Тамара Северинюк, як завжди, ствердно доказала всім, що істина полягає в тому, коли хоче душа. Чого хоче душа? То душа Тамари Северинюк захотіла повернути
до першого джерела цього вірша, я зрозумів, а все-таки королева слова. Це звання в Україні дано не кожному. Ви є вибрані. Тож, де наша королева народилася? Річка Ікопоть, річка Случ. Ані пагорбів, ані круч, тільки степ, місто Старокостянтинів, Хмельницька область, вулиця Садова 1, коло чортового містка, будиночок, верби, які сягають днища корінням своїм і віттям своїм. Там я виросла, там мій дім. І куди б мене доля не заносила, а вона заносила мене в різні кутки світу, я завжди поверталася додому. Тому що дорожче, ніж той куточок, де ти вперше відчув, що ти є дитя своєї землі, нема нічого на світі. Багатство, гроші, слава. Поклав босу ногу на спориш, погладив шершавенький лопух, притулився до кори дерева, вишні. І щасливий. Людина приходить у світ вирощувати життя, а не сіяти смерть. І найперша молитва землі – не погубіть любові. Бачите, перша книжка вийшла в 1977 році. Тамарочка Арсенівна, це перша книжка. Перша. Але перший вірш, як я, мені відомо, був написаний в 4 класі і надрукований в районній газеті. Так. І цей вірш був про кукурузу. Кукуруза – королева всіх полів, тому що тоді Хрущов давав нам можливість не вмерти з голоду. І слава Богу, що була та кукуруза. А я по сьогоднішній день люблю мамалигу і люблю з кукурузи кашу. А ви пам'ятаєте той вірш? Я тільки пам'ятаю два рядочки. І низько до землі мені вклонилась красуня королева всіх полів. Та і я їй теж низько до землі. Але з того часу, по сьогоднішній час, у мене от вийшла цього року книжка. Півтора місяця я книжечка побачила світ. Вона називається «Листя, що не опадає». У цій книжечці занотовані думки. Тут не вірші, тут не просто. Тут просто рядочок, два рядочки, три рядочки. На будь-якій сторінці відкрию, читаю. Книга – це розкайданена воля. Воля, мов дощ за вікном, тривожний, як безмов'я. Зітхають десь примарні береги. Почуєш рідний голос з далекого далеку. І на душі стає тепло, і відходять зашпори вигнань. І страшно хочеться жити, тому що дорожче, ніж життя, нічого не. Так, але жити де? У рідних Чернівцях чи у рідному Старокостянтинові? Я людина Всесвіту. Я не дарма це запитав, тому що, що не візьмеш в руки, то дивишся, це давнє місто, площі, храми ці, да. Мінливих вік, несмертні силуети, це наше місто. Наші Чернівці. Біблійна Мека всіх митців і поетів. Ну, як інакше, коли я в Чернівцях... В Чернівцях у мене вийшла перша книжка «Серце вміє співати». У мене зараз... Оце 32-га. Оця книжечка 32-га. А в Чернівцях вийшла перша книжечка «Серце вміє співати». Я вчилася на російському філфаці, писала російські вірші. У мене вийшла... Книжка «Заглянуть в озябнувшее серце». А потім вийшла книжка «Заметіль забуття». А тепер «Коли задихається серце». Ця книжка вийшла в минулому році. Все те, що пройшло через мою землю, воно перейшло і пройшло через моє серце. Все. І добре, і зле, і криваве. Але от епіграфом до цієї книжки «Минуло, як майнуло за вітрами, не стачило для плети волокна,
Посутеніли світлотілі храми, розбилася душі скляна струна, вп'ялися в душу скрижанілі грози, скувала цвіт злютована зима. Ти не питай, чого збираю лози, ті, що сухі і покинуті всіма. Для мене лози – це сліди тих людей, які залишилися на землі світлом, але які сьогодні закинуті дуже багато брудом. Я розгрібаю той бруд, я збираю ті сліди, і я їм даю друге життя, як тільки можу. І вважаю, що якщо в мене є якась місія в цьому світі, то це обернути людські серця до любові і до миру, до добра, до милосердя. Інакше ми не виживемо. Товаришка, ну, всі були здивовані, коли в одному з інтерв'ю Тамара Севернюк сказала, що вона складна для спілкування людина. Це була неправда. Я не знаю, чому так Тамара це сказала, але доля ж подарувала зустрічі, такі зустрічі, які... Сьогодні ми не можемо їх не згадати. Володимир Івасюк. Да. Михайло Ткач. Да. Богдан Ступка. Так. Борис Олійник. Так. Ада Роговцева. Да. Тріо Либідь. Да. І багато. Ліна Костенко. Левко Дудківський, Лілія Сандулеса. Та хіба всіх перелічиш? Але, ви знаєте, її вірш – це її пісня. І от як тільки пісня народжується, знаєте, що це її лебединна пісня, тому що наступна буде ще лебединіша. Так само було з цією піснею. Чарівне. Танго. Танго. Танарочка, де ж ви згадайте, згадайте молоду-молоду нашу землячку. Душа зморщок немає, не не турбуйся. Золоті слова. Я хочу, можливо, відкрити зараз таєну, адже так випало в долі Тамарочки, що вона спілкувалася щиро, дружила і слухала спів Володі Васюка під його гітару. Ось, і... Так сталося, що я працювала в молодіжній газеті «Молодий буковинець», і він прибіг до мене, щоб написати пісню. Мелодію приніс і попросив написати пісню. Я написала. Іду до синього причалу, де ти колись мене зустрічала. Моя любов світла в гроні літ розквітла. Де тепер тебе знайти? Прилинь через синь і так далі. І він взяв ці слова. Півроку минуло, рік минув. Нема пісні. І раптом в один прекрасний день я чую по радіо. Посіяла мати мальви біля хати. І вони, о сину, сину, ти мені, ви знаєте цю пісню? І я подумала, наскільки чутливе було серце цього хлопчика. Він тоді ще зовсім молодий був.
він мені при зустрічі сказав: «Тамара Артемівна, ви розумієте, я ще не доріс до ваших слів». А я йому сказала: «Я, ти дуже інтелігентно вихований, бо ти переріс мої слова». І вони лягли, ту пісню, яку він написав, це пісня, яка залишиться в віках. Мої слова хороші, але вони не лягали на глибину тієї мелодії. А це дуже важливо, коли у нас зараз тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, і пісня такої, яка б зачепила душу і перевернула твоє серце, і запам'яталася зразу, дуже мало. Відповідально, слово і музика, слово і звук – це дуже-дуже-дуже. Але мені приємно, що я з цією людиною спілкувалася, що мене доля з ним зіткнула, і що він мені дав імпульс до того, що коли мені присилають сьогодні мелодію, то я дуже, дуже відповідально ставлюся до слова. І коли пісня виходить в світ, то вона виходить така, за яку мені не сором. Є ті жінки, яким ти віриш, тому що вони на сцені заставили тебе дивитися і вірити в щось світле, в щось добре. То що зараз сказала Ада Роговцева про Тамару Северинюк? Давайте послухаємо. Ви знаєте, я коли говорила про Лесю, Леся мені вона сестра, мати, моя донечка, моя вже тепер онука. Леся – це мені моя прабабка. Леся – це все. Отак само Севернюк. Вона так само, вона мені маленька онука зараз сьогодні, я її так люблю. І вона мені мати, тому що вона мудріша за мене. І вона моя бабця, тому що вона знає те, чого щось я не знаю, щось я не дочула, не добачила. Тому що людина творча людина, людина-поет, людина, ми боїмося слів, який геній, бо Тамара геній. Вона бачить і відчуває те, чого багато з нас не може затримати мить прекрасну цього. Вона її вміє тримати, цю прекрасну мить. Та це геніальна жінка, а геніїв треба берегти. Ця жінка геній має найвірнішу подругу в своєму житті. Це семиструнну гітару. І коли вона сідає за гітару, можна слухати вічність. Залишаюся дома одна. Ну, так у мене склалася доля. Беру собі гітару і свої вірші, свої мелодії, як от Мар'ян співає свої пісні, так і я співаю свої пісні. Ми не артисти, але наші дні і літа пролітають, залишаючи різні сліди. Все частіш я до них заглядаю, все частіше вертаюсь туди. Там розколює сонце горіхи, сивина, як срібло, струмени. Там далеко до гор'я і лиха, там сурма, ще про втіху сурми. І та музика дальня не гасне, і так хочеться вірити знов, що врятує нас вижиле щастя, як свічу поминання любов. Де розколює сонце горіхи, сивина, як срібло, струмени. Де далеко до гор'я і лиха, де сурма, ще про втіху сурми. А-а-а.
де далеко до горя і лиха, де сурма ще про втіху сурмить. Провістила розлуку неохрещена путь. Поклади свою руку на плече і забудь, заглуши крики ночі, дзвін світанку розбий. Хай зберуть денні очі той інкруст голубий. Дивна усмішка смерті, не боїшся хіба, порцелянові смерки, дуже тонка різьба, то тяжка засторога, то нелегка вага, і далека дорога, і рука дорога, і далека. Знаєте, на Поділлі існує така легенда, ну, притча така. Коли коханий дарує коханій чорні коралі, це означає, що він вірить у цноту, у незрадність її. І дай Боже, щоб вона не розірвала ці коралі, бо тоді нещастя, бо тоді біда. Я чула так, говорили в нас про це. Я написала такий вірш, а потім воно лягло на мелодію. Біла злива зірок, ніч ріки золота, у потік тої ночі відчаю. Незбагненні уста, хай не рвуться чорні коралі, прошепочуть твої незбагненні уста, хай не рвуться чорні коралі, білий скит самоти. Бистрих кроків луна стане кригою, хвиля печалі колихнеться жаги. Невтолима струна, хай не рвуться чорні коралі, колихнеться жаги. Невтолима струна, хай не рвуться чорні коралі. Зойкне сніг, перший сніг, під нездалі стримністю ніг, а вони не спіткнуться зухвалі, тільки шепіт злетить над розхрестям доріг, хай не рвуться чорні коралі, тільки шепіт злетить над розхрестям доріг, хай не рвуться чорні. Браво! Браво! Тамарочка, щойно перед програмою мені зателефонували не одна, а три жінці. Вкупі, як кажуть у нас на Буковині.
сказали: Мар'яна, ну так трапилося, що ми не можемо прийти в студію, але ми хочемо нагадати всім про наші перші зустрічі з Тамарою Северинюк. Це хто? Ось ми зараз подивимось на екран, і ви побачите. Світай мені, допоки я жива. Світись мені, омить неоціненна. Допоки кров струмує в жилах клена. І на вустах не в'януть ще слова. Люби мене, допоки я ще тут, о вічний світе добрий і жорстокий. У майських травах сходять тихі кроки, не я йду до серця пересуть. Тріо Вибінь! Да. Ось такі весняні вони всі у нас. Я думаю, що з багатьма, хто сьогодні в студії, доля звела нашу Тамарочку. Ви впізнаєте когось тут? А як же? Я Любу Молдаван пізнаю, моє золото буковинське. Мельника Володимира пізнаю, низенько кланяюсь, що прийшов. Дорогі світлі очі, хто б тут не був, знаю чи не знаю, вдячна, що прийшли, вдячна, що... А Марко Файнер чого варте? Ну так, Марко Файнер, це, до речі, його пісня. Це його пісня, його музика, мої вірші виконує Тріо Либідь. Ось Марко, він видатний винахідник, він по бетону працює, але душа в нього поетична. Ну і він мій учень, ми обоє зі Старокостянтинова, я його в піонери приймала. Я була піонервожатою тоді. І поряд з ним сидить Валерія Резнікова. Валерія Резнікова – це моя опора в житті, моя подруга, з якою ми товаришуємо вже 40 років. Лера, дякуємо вам. Коли я вчився в 10 класі, 68 рік, і у нас був конкурс в школі написати вірші, присвячені комсомолу. І я написав вірші, і моя вчителька, покійна Львов Гермогенівна, вона каже: пішли до Тамари Севернюк. Молодий буковинець. Він тільки почав працювати, ця газета. От приходимо, і Тамара так подивилася. Ну, ще досить молоденька, як я тоді був ще молодий. От, і каже: так приємно. Да, ну це, на жаль, каже, ну там треба працювати. Я зрозумів, що дійсно треба працювати. І от завдяки цій зустрічі, можливо, я теж... Почав серйозно так, працювати. Так, бо я писав вірші швиденько. 3 хвилини, вірші готові. Все, я до них не повертався. Так що дякую вам, Тамарочка, за цей урок. Володимир Мельников, автор не однієї прекрасної пісні. Чудові речі впиш. А я вам дуже благодарна, що ви дуже відкриті, чесні і завжди говорите те, що думаєте. Ви да. Для мене пример в цьому. Це правда. Може, часом і треба було б сказати не те, що думаєш. Не вмію. Ваші вірші надихають нас на щось хороше, приємне, радісне, весняне. І хотілося б, щоб ви на дальнішому так працювали над тим, щоб гарні вірші, гарні пісні співали всі наші українські люди. Спасибі. Буковина – пісенний край, Буковина – поетичний край. І нероздільні ці два поняття наша сьогоднішня героїня, Марочка, і Буковина. Все це переплітається наскільки і в слові, і в почуттях, і в тембрі звучання голосу, і в мелодії. От таке єдине, нероздільне, ціле. І як прекрасно, що ви несете оце все єдине у своєму слові, і це залишиться майбутнім поколінням людей. І на цій ниві я вам бажаю щиро ще багато-багато чого написати. Лєрочка, що таке терпіти Тамарочку 40 років? Чи вона вас терпить? Ділала все, щоб їй легше жилось, тому що вона дуже тяжко боліла і творила, і вам доставляла всім радості.
найвищий професіоналізм – це коли твоя творчість передається іншому. Ну, що я можу сказати? Що з ким поведешся, від того наберешся. От я подружився з вами, з Отоловським, почав писати пісні. Дякую, Тамара Артем'ївна. Тамарочка Артем'ївна, оце і є ваші земляки від того вашого народження. Земляцтво наше. Це ваше хмельницьке земляцтво, це ваші земляки і старокостянтинівці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дорога наша пані Тамарочка, ми хмельничани, які проживаємо сьогодні в Києві, горді тим, що наша славна хмельницька земля світу дарує, подарувала багато талантів, і серед них одним із яскравих є ваш талант, ваш геній. І тут говорилося, що Буковинська земля багата різними музичними і поетичними талантами. Наша земля не менш багата, ніж Буковинська. Дві половинки серця. Так. Одне Буковина, друге Поділля. Для мене це святе. І для нас велика гордість, що ви прославляєте своїм талантом нашу Україну, тобто і Буковину, і нашу Хмельниччину. У мене вийшла книжка «Музика чорної вишні». Я приїхала додому, там живуть чужі люди в моїй хаті. От. Але я все-таки приїхала. Скільки літ пройшло, проминулося, не злічити хоч гать гати. Завернула на рідну вулицю, обічнеї чужі хати. І не так, щоб чужі, новенькі всі. І на нашій бляшаний дах горло стиснуло, як обценьками. Тільки жар прийшов по вустах. Хто живе там, не відаю. Що простішого увійти? Я ж стою і дивлюся звіддалі. Не покличуть мене туди. А із хати у двір хлопча якесь. Серце тьохнуло, брат. Ова! Захлинулося, запечалилось. Ой, смішна ж моя голова. Але вже не йду, а бігцем біжу. Перелітую перелаз. Вийшла жінка. Ви хто? Мовчу, дрижу. Та заходьте, посидьте в нас. В нас. Під ногами земля хитається. Жінка в очі, я ледь дишу. Може, хочете води, питається? Може, хочу води, кажу. І ховаю, ховаю погляд свій. І вже чую, немов крізь даль, випий, доню, та що ж ви, Боже ж мій, із криниці свіжа вода. Теплі доторки рук не втратились, та не гріють мене, о ні. Ви пробачте, що все так трапилось. Добра жінко, чужа мені. Але ця жінка запросила мене до хати. Я зайшла в свою рідну хату, вийшла на город. Там вишні були, сливи були, горіхи були. Єдина вишенька лишилася, чорна вишенька. Такі малесенькі бубочки. От мама їх зривала, мамина чорна вишня. Мама їх зривала, на простирадло клала, воно висихало. Ми їли їх потім, як лігоміночки, знаєте. Я підійшла, поклала руку на кору, притулилася. І мені музика. Мені зразу музика чорної вишні. Я присвятила цю книгу, вона, на жаль, її з собою немає, але вона присвячена Хмельниччині, вона присвячена дорогим моїм батькам і дорогому моєму старокостянтинові. Я така щаслива, що ви тут. Дякую. Ви знаєте, я був дійсно приємно здивований, коли в інтернеті за часи, відколи я вже в Києві, у нас все менше і менше зустрічі з Тамарочкою. Але я віднайшов нових для себе, відкрив 5 пісень нового композитора і нового виконавця. Він учасник, переможець різноманітних конкурсів, фестивалів. І ми віднайшли його. І ось він виконує 5 пісень Тамари Северинюк, не бачачи ще її в очі. Вона чує і не бачила його. Тож, Павле, іди на цю зустріч сюди, юначе. Добрий день. Добрий день, Павле. Дуже приємно.
За метіль забуття і мовчать усі слова, ніжний янгол небес затуляє нас крильми, так говорить любов, що тобою лиш жива, і нікого нема в цілім світі, тільки ми. Тільки сад і роса, і нечутний часу крок, тиха ніч, тепла ніч, до руки іде рука. У відкрите вікно пахне росяно бузок, так говорить любов несподівано. Мабуть, все це щастям зветься, та ніхто ще знати не потрапив, звідки раптом залітає в серце крапля смутку, смутку крапля. Я хочу від щирого серця подякувати Тамарі Артемівні, подякувати вам, Мар'яна Ілліч, за цю чудову нагоду і можливість зустрітися з прекрасною поетесою, чарівною жінкою Тамарою Артемівною Савернюк. Я щасливий, що познайомився з композитором Олександром Моргаєнком, який написав прекрасні пісні, на мій погляд. В цих піснях мудрість, в цих піснях глибина. І ці пісні, які дійсно, ви сьогодні говорили про добро, про любов. І слухаючи такі пісні, людина стає добрішою. Я би хотів, щоб ти зараз подарував їй 4 рядочки з народної пісні. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Дякуємо. Дякуємо тобі.
сотих подарованих долею, Богом, Творцем, зустрічей з чоловіками. Яка зустріч залишилася назавжди? Отут. Кожна жінка має свою таємницю. Я теж її маю, я тобі не скажу про цього чоловіка, але він був, і він є, і він залишиться зі мною до останнього мого подиху. Скільки присвят Тамара написала іншим? Подякувала всім за те, що були в моїй долі. Мені здається, що кожна людина, переходячи межі життя, зло повинна бороти і забувати, а добро берегти і бути вдячним. По-перше, нам є кому дякувати, слава Богу, і є за що дякувати, і не дати його загубити. Поки ми живемо і поки будуть наші внуки, їм треба передати цю світлинку, яка була, яка дихає, яка мусить лишитися. Бо якщо ми будемо тільки у злобі, у ненависті, у крові, у боротьбі, я хотіла би, щоб наше гасло було не борітеся, поборете, а любіть і воздасть. А це гасло життя. Це присвята Тамарочці Северинюк. На сцені людина-легенда. Композитор зі світовим ім'ям. Заслужений діяч мистецтв України Леонід Затуловський. Він виконує п'єсу «Сині айстри», присвячену відомій поетесі Тамарі Севернюк. Леонід Затуловський. Thank you.
Музика – це мова Всесвіту, яку чують всі та розуміють обрані. Саме в звучанні тих ноток і відкрилася душа нашої Тамари Свиринюк. Я дійсно дякую колегам нашим з телеканалу «Буковина» за надану можливість відеоматеріалу. Я хочу сказати, Тамарочко, що ви просили у Всевишнього оберегу для України. А я з усіма українцями, з родиною Павла Дворського, хочу попросити оберегу для вас. Будьте нам здоровою, кріпкою і завжди такою щирою, привітною і чарівною, як сьогодні пізнала вас Україна. Чотири рядочки. Читай. Для всіх. Від мого серця. Снігів, ні завьюг в зимнім січні, тільки царство зірок і тепла. І роки, що збагачують вічність, і любов, та, що не відбула. Пригортаймось до дум непорожніх, найдорожче між ними лови. Всі ми в часі життя подорожні, подорожники тим, і живі, бо лікуємо інших. Дякую вам. Пісня моя від землі мого роду, з подихом сяйва небес і піток, доки ти є у мого народу, сонця мені не заступить ніхто. Звешся народною ти з коріння, я тебе серцем співаю в світи, щирого слова твоєго насіння.